Велика Британія анонсувала нам цікаві сюрпризи у вигляді військової допомоги і у вигляді постачання безпілотників, яких раніше українська армія не мала на озброєнні. Серед них дрон «Малой». Нам потрібні всілякі малі, потужні малі. Малой Т-150, який здатний перевозити вантажі і скидати боєприпаси. Це голландський безпілотник Delta Quad Pro Vitol. Це датський Astero ASR. Вам дані слова нічого не говорять, але ті речі, які допоможуть нам на великій відстані вбивати росіян. Два невідомі безпілотні літальні апарати, які можуть злітати як з вертикального місця, так і за допомогою катапульти.